Перехват. Рука в сторону. Перехват. Можете пойти дальше, вытянуть ногу. Опускай. У вільному темпі півтори години тричі на тиждень займається йогою шестирічна Поліна. Дівчинка вже рік вправляється в асанах разом із мамою. Каже, що вона їй подобається, але ще не може сформулювати, чому. Робить це за доньку мама. Гарно для голови після навчання, тому що вона півдня була зосереджена, а тут вона там розслабилась, відпочила від школи, перезавантажила, я так думаю, свою голівинку, і потім ми так з новими силами і свіжістю робимо уроки домашнього розведення. Але я так саме на тренуваннях відмічаю, перші заняття були такі, що трошки позаймаємося, не хочемо, мама, ми втомилися. А от все більше під кінець, я бачу, що рік прийшов час, вона все заняття витримує, і стає цікавіше і легше виконувати. Йога має чимало різновидів, до прикладу, пані Ірина з Поліною, крім звичайної, займається так званою акро-йогою. Вона складніша і містить у собі частину акробатичних трюків. Ми ходимо ще на акро-йогу, у нас там підтримки парні, так, тому їй дуже подобається. Тут ми розігріваємося, звичайно, йогу, підтримуємо себе в такому гармонії, спокій, підготовлюємо тіло для більш таких цікавих піруетів. А потім ми робимо різні трюки, такі напівакробатичні, вона дуже в захваті, що така маленька, гнучка і літає зверху як ластівка. Тих, кому здається, що такі вправи можуть бути заважкими, інструктори заспокоюють. За півтори години тренувань тіло розігрівається настільки, що своєю вправністю може здивувати. Та й підбирають тут вправи кожному за рівнем фізичної підготовки. Підходить всім, ну, в залежності від стану здоров'я і в залежності від того, що чоловік хоче отримати від йоги. Він хоче отримати лічебний ефект, профілактичний, или развивающий эффект. Развивающий – это подходит больше для спортсменов, для тех, кто активно занимается физической деятельностью, профилактический – для тех, кто много работает, разгрузить тело, да, определенными техниками. Лечебный – это уже по назначению врача. Усі, хто хоче спробувати себе у цьому виді фізичних навантажень, може це зробити вже наступної суботи. Інструктори з йоги долучаться до 5-го Грінфест, що пройде на міському пляжі. 24 червня ми відкриваємо Грінфест на 6-ту ранку. Інструктор йоги буде робити майстер-клас самої йоги. Бажано з собою мати коврики. Заняття буде тривати годину. Основне, ми завжди говоримо, це щоб люди прийшли. Інше ми гарантуємо – позитивний настрій, енергетичне зарядження. Якщо ж на безкоштовне заняття не встигнете, не біда. На тому ж місці щонеділі проводять благодійні навчання із йоги. Ціна заняття – 30 гривень. Їх витрачають на допомогу дітям і сиротинців. Наталка Бахамент, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».